Экс-министру юстиции Александру Лавриновичу сегодня вручили подозрение о незаконном захвате власти. Для этого бывшего чиновника вызвали в следственный отдел Генеральной прокуратуры. По версии правоохранителей, в 2010 году Лавринович якобы по просьбе тогдашнего президента Виктора Януковича подписал решение Конституционного суда об изменении формы правления на президентско-парламентскую. Сам Лавринович, как и его адвокат, все обвинения отрицает. В кінцевом результаті є те, що озвучено захоплення державної влади. Вже не конституційний переворот. Те, що стосується моїх дій, то в даному випадку жодних фактів моєї участі навіть в виконанні функцій міністерства тут не означено. Я так розумію, що в цьому всім є проблема. Питання про обрання запобіжного заходу взагалі не ставилось. Процесуальна поведінка Олександра Володимировича є бездоганною, тому казати про те, що існують навіть якісь ризики того, що він буде ухилятися і робити якісь перешкоди слідству, їх просто не існує.